10-та в Україні, триває спільний марафон. А зараз час ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сенек. Доброго вам ранку. І далі про головне на цю мить. 18 шахедів атакували минулої ночі територію України. Протиповітряна оборона працювала в південних та східних областях. Над Дніпропетровщиною знищили 6 дронів камікадзе. Уламки впали на автомобіль. Загинуло 2 чоловіків. Ще один безпілотник поцілив по приватному підприємству в Криворізькому районі. Загалом збито 12 іранських дронів підрозділами зенітних ракетних військ, мобільними вогневими групами, застосовували і винищувальну авіацію. Росія-терорист не припиняє масованих атак. Утім, за статистикою, окупанти почали використовувати втричі менше ракет «Калібр», ніж тих же ракет повітряного базування Х-101 та Х-555. Про це в ефірі марафону повідомив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. За інформацією розвідки, за місяць країна-агресорка може виготовляти приблизно 100 ракет різних типів. Треба розуміти, що Росія стратегічний запас використала по нашій інфраструктурі, по енергетиці, там, ну, по паливно-енергетичному сектору, зокрема восени взимку. Ну і їм потрібно накопичувати. Окупант виготовляє стільки, скільки може, і таку кількість приблизно і запускає по Україні. На Херсонщині за минулу добу внаслідок чергових терористичних атак постраждало 10 людей. Росіяни 77 разів обстріляли територію області, цілили у житлові квартали населених пунктів, гатили з мінометів, артилерії, танків, градів, застосовували авіацію та безпілотники. У Херсоні росіяни обстріляли заклад торгівлі, загалом випустили по місту 37 снарядів. Збройні сили просуваються на Запорізькому напрямку та мають успіхи під Бахмутом. Актуальну ситуацію на фронті аналізують фахівці Американського інституту вивчення війни. Особливо гаряче в Кліщіївці, мовляв, з'явилися кадри, на яких російська артилерія завдає удару по українській бойовій машині піхоти на західній околиці Кліщіївки. Це приблизно за 5 кілометрів на південний захід від Бахмута. І це вказує на те, що ЗСУ просунулися там. Ще одне підтвердження. Один з російських воєнкорів жалівся, що ЗСУ взяли під контроль кілька лісових масивів на захід від Кліщіївки та посилюють тиск на позиціях військ РФ. Контратакують Збройні сили України і на Запорізькому напрямку, зокрема на Мелітопольському. Донедавна українські армійці мали на озброєнні лише радянську техніку. Натомість після повномасштабного вторгнення наша армія отримала сотні одиниць західного озброєння, яке є у рази ефективнішим та влучнішим за радянське. Розрахунок гаубиці М777 на передовій щодня знищує особовий склад і ворожу техніку рашистів. Тож про нелегку роботу і життя на фронті українських артилеристів – далі у сюжеті військового телебачення. Гармата! Ми би так могли б випустити зараз снарядів. Щоб їх вони побільше сюди починали лізти, щоб їх більше лягало. У нас не істобить, не знищить. Ой. Все до нас. Ой! Поближче. Хорошо, що не поїхали, бо тому що впав прямо на поле. На передовій українські військовослужбовці не баряться з відповіддю. Буквально 5 хвилин для наведення і по рашистах відпрацьовує гаубиця М777 155-го калібру. Все починалося з Д-20. Потім в Миколаївській області віджа там 100 трофейна, з віджатим БК. Починали нею не хвалити, а потім вже зараз вже виходить на топорах. У мене мста і сімерки на рівні йдуть поки що. В неї такі плюси, що вона дуже точна. Вона дуже точна. Ми були з трьох пострілів знищували 2 цілі. Українські воїни відпрацьовують по цілі за вказівкою аеророзвідників, які надають точні координати ворога. Аби не втомлюватися, у воїнів на вогневих позиціях що 3 дні відбувається ротація. Ми стоїмо, там інша бригада приїжджає, інші хлопці приїжджають, три дня ночують тут, чергують, потім ми 3 дні чергуємо. І так все міняємося. Дивіться, 90% все молодіж. У мене самого син зараз під Бахмутом, треті штурмові. На фронті кожен розуміє, що воює за свій дім, і у всіх одна мета. Максимальне знищення такої нації, як Росія. Це максимальне знищення їх, тоді буде перемога. Поки ти савдеповські мозги не будуть роздуватися по просторам нашого світу. Бо тому що там не нація, там живуть такі іменно шакали, які взагалі в них немає нічого людяного.
Енергетики відновлюють електропостачання в Борщовій, на Харківщині. Село розташоване неподалік російського кордону. Уже в перший день повномасштабної війни російські війська його окупували. Відтоді світла у населеному пункті немає. Окупанти знищили електромережі, підстанції, до того ж замінували територію. І така ситуація чи не в усіх населених пунктах, куди приходив так званий «руський мір». Попри це, енергетикам вдалося відновити електропостачання в понад 30 населених пунктах. Однак втричі більше і ще чекають на світло. Коли туди прийдуть енергетики? Репортаж Тетяни Доцяк. Ось це була у мене тут літня кухня, сарай, все на світі, ось це все, що залишилося від нього. На подвір'ї Володимирової хати і досі лежать снаряди. На город не зайти. Міни. Будинок також прилітало. Його ще й пограбували росіяни, які тут квартирувалися під час окупації. До кордону з Росією кілометрів 15. Ворог зайшов в село на світанку 24 лютого торік. Утро вийшли, от це все було, всі вулиці, все було в техніці, все. Вийти нельзя було нікуди. Володимира М'ясоєдова прихистили сусіди. Їхні подвір'я окупанти обстріляли у вересні, коли тікали. Тоді двох місцевих поранило уламками. І хоч скоро буде рік, як Борщова вільна, повертатися додому люди не поспішають. Важко знайти цілий будинок. Та головне, в селі з першого дня повномасштабного вторгнення немає електрики. В Борщовій електромережі зруйновані повністю. Вже рік і 4 місяці село без світла. Енергетики не могли розпочати відновлення через замінування і постійні обстріли. Нікого, і тим більше все розбите. Сюди люди, мабуть, навряд ли хто-небудь приїде. На цій вулиці живе лише 3 родини, каже пані Ніна. З 400 жителів, які мешкали в Борщовій до повномасштабної війни, залишилося близько 80. Люди поверталися б так без електрики, ні води накачати, ні холодильник включити. Електрики почали відновлювати електропостачання 2 тижні тому, як тільки дозволили сапери. Багато було і розтяжок, також знаходили і пелюстки. ПФМ-ки. Багато знаходили і снарядів нерозірваних. Від резервної лінії вдалося підключити лише 15% будинків в селі. Решту обіцяють зробити до осені. Окупанти знищили трансформаторні підстанції, обладнання, зруйнували електромережі. До того ж, обстріли не вщухають. Мережі низьковольтні, пошкоджено ця частина села, скажімо так, на 70%. Частина, яка ближче до Харкова, там, можна сказати, 100%. Спочатку деокупації вдалося відновити електропостачання в 33 населених пунктах, однак 83 і досі не заживлені. На жаль, ми до більшості не можемо добратися. Це такі населені пункти, які знаходяться у прикордонній зоні з Російською Федерацією. В деяких населених пунктах доводиться відновлювати електромережі постійно, як от Вовчанську, Куп'янську. Їх окупанти чи не щодня обстрілюють і руйнують щойно відремонтовані лінії. Якщо брати населений пункт такий, як Кам'янка за Ізюмом, це 5-кілометрова зона від Ізюма, Ізюм весь уже з напругою. То там нема ні одної цілої хати і ні одної нашої опори цілої немає. Тобто нема навіть сенсу на даний час виконувати там роботи, тому що немає людей. Та навіть коли дійде черга до знищених населених пунктів, відновлення енергетики буде тривалим, кажуть в Харківобленерго. Згадують циркуни, тут рік зводили мережі заново. Повернення життя в села часто коштує надто дорого, але йдеться не про гроші. Підриваються вибухотехніки й енергетики. За повномасштабну війну тільки на Харківщині під час робіт 14 енергетиків підірвалися на мінах. 3 з них загинули. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти СІТІВІ, Єдині новини. Що довше триває війна, то більш готовою має бути Україна до реабілітації військових, як фізичної, так і психологічної. У рамках проєкту «Рекавері», який заснували Віктор та Олена Пінчуки, у наших містах будують сучасні реабілітаційні центри. У центрах мережі новітнє обладнання, комфортні умови, а головне – досвідчені фахівці. Завдяки проєкту реабілітологи і психологи центрів постійно навчаються, проходять мастер-класи та тренінги, аби передати свої знання іншому медперсоналу. А головне – максимально допомогти нашим захисникам і захисницям. Десантник Володимир не міг і уявити, що після лікування в Німеччині буде вражений українською медициною та реабілітацією. Торік у боях за Луганщину він тяжко поранив руку. На рану спочатку навіть не звертав уваги, продовжував бій. Великий уламок від міни,
і трошки наробив біди. Та зрештою довелося пройти десятки операцій у Краматорську, Дніпрі, Вінниці. Півроку втручань і реабілітації в німецькому Вюрцбурзі. Західна медицина хороша, каже, але реабілітаційний центр «Рекавері», куди потрапив тепер, значно ефективніший. Ніби й технології з обладнанням такі ж. Та уваги більше. У них є такий термін, як у них оце терміни, постійно там чогось чекати потрібно. Я коли приїхав сюди, приємно був здивований, що є це все сучасне обладнання, думаю, ну все круто, буде все те саме. Тільки єдине, що тут тобі більше уваги приділяють. В українському центрі є можливість жити, тренуватися і відновлюватися весь час. Я приходив там годину, півтори-дві займався. Це було раз, два, три рази в тиждень, ну не досить часто. А тут з 8 годин ранку до 4, там, до 3, ну ти постійно щось робиш. Вінницький реабілітаційний центр – один із 12 національної мережі рекавері, яка шириться містами України. Проект заснували і втілюють в життя Віктор та Олена Пінчуки. 6 центрів уже працюють, ще 6 готують до відкриття. У Вінницькому, як і в усіх інших центрах, сучасне обладнання, мультидисциплінарні команди, індивідуальний підхід до кожного. Багато апаратів для розробки не тільки нижньої кінцівки, для того, щоб поставити пацієнта на ноги, відновити рух, ну і для розробки мілкої моторики руки. За півтора місяці існування центру півсотні бійців з різними пораненнями змогли самотужки піти. Над важчими продовжують працювати щонайменше до місяця роботи. Одночасно у цьому приміщенні наші фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти можуть працювати всі разом і одночасно можуть надавати 12 пацієнтам реабілітаційну допомогу. Саме професійні фахівці, а не лише обладнання – основа розвитку реабілітації. Тож проєкт «Рекавері» постійно проводить навчальні тренінги для медиків центрів. Освітня компонента є одним з пріоритетних напрямків проєкту «Рекавері». Проводячи семінари, практичні майстер-класи, тренінги. Сподіваємось, що все це дозволить мультидисциплінарним командам швидко і з найкращим результатом відновлювати наших героїв та героїнь. Це тренінг для медиків і психологів, які працюють з пораненими бійцями. Немає поганих і немає добрих ідей. Будь-яка ідея записується. Сьогодні тут навчають, як зустрічати військового з травмою, як говорити з ним, вислухати і допомогти. Ми розуміємо, що теж потрібно допомагати медичному персоналу, який працює з ними, оцим комунікаційним азам, щоб розуміти, як можна спілкуватися, правильні питання задавати, що не можна задавати, як комунікувати з рідними, з близькими. Серед слухачів Лілія працює з бійцями та їхніми родинами в Дніпрі. Психолог досвідчений та отриманими новими знаннями готова поділитися з колегами. Коли закінчується зміна і лікарі, психологи, психотерапевти йдуть додому, то з таким з військовими ввечері і до самого ранку працюють другі люди. Постараюсь донести до завідуючого свого відділення, що треба нам провести таку навчальну роботу з середнім та молодшим медперсоналом, тому що це ті люди, які найбільше часу проводять у спілкуванні з військовими. Психологічна реабілітація невід'ємна від фізичної, бо навіть коли боєць стане на ноги, нікуди не зникають страхи з працевлаштуванням чи проблеми в сім'ї. Тому психологи вчаться налаштовувати діалог з бійцем із першої зустрічі. Поки ми не дізнаємось, не почуємо, що його турбує, ми не зможемо насправді йому допомогти. Звичайно, це все є добровільно, тому що примусової психологічної допомоги не існує і не може бути взагалі. Цей тренінг показав, для ефективної реабілітації бійців кожен медик має стати трішки психологом. Оксана Михайлова, Людмила Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини. Через різке обміління Дніпра внаслідок терористичного підриву рашистами Каховської греблі біля Дніпровського ГЕСу з-під води з'явилися пороги, які колись були завадою судноплавства. Майже одразу на скелі та мілину довкола них ринули городяни, які добиралися туди вбрід через річку. Щоправда, так само повертатися назад через коливання рівня води вдавалося не завжди. Тож на допомогу доводилося викликати рятувальників. Вчені кажуть, зведення Дніпро-ГЕСу в 30-ті роки вирішувало два завдання. Промислові підприємства забезпечили електрикою, а Дніпро став судноплавним. Бо 13 запорізьких порогів пішли під воду. Нині, коли річка повернулася в історичне русло, для археологів випав шанс дослідити ці скелі низової частини. Але для пересічних прогулянок ці місця дуже небезпечні. З
це величезний комплекс, який історичний, який формував таке явище, наприклад, як козацтво. Перед створенням Дніпровської ГЕС були археологічні експедиції, які досліджували не стільки, скільки вони могли, і вище, і нижче. Тепер знову оголилися нижче греблі, відповідно, є цікавими. Такі новини на цю мить. Оновлений випуск уже за 15 хвилин. І я готова передати слово моєму колезі в розмовну студію.